500 тисяч кубічних метрів сміття. Таку кількість відходів за рік накопичують житомиряни. Нині єдиний у місті полігон побутових відходів виглядає так. За 59 років функціонування тут накопичилося понад 10 мільйонів кубічних метрів сміття. Загальна площа полігону – понад 21,5 гектар. На цій території могли б поміститися 30 футбольних полів, таких як на Житомирському центральному стадіоні, 23 площі Корольова або 18 соборних майданів. За вивезення сміття від своїх будинків до сміттєзвалища житомиряни платять підприємствам-перевізникам твердих побутових відходів. На сьогодні у місті працює 5 таких підприємств. За кожен кубометр вивезеного на полігон сміття підприємства-перевізники платять менше 6 гривень. Пропуском на міське сміттєзвалище слугує талон, який придбаний у нас на КТП. Тобто там оплачується вартість кубометра. На сьогодні це 5 гривень 96 копійок. Приїжджають або автомобілі перевізників спеціалізовані, самоскиди, сміттєвози, або навіть приватні особи, які бажають сміття своїм транспортом вивезти, купляють талони і вивозять їх на сміттєзвалище. Тариф на захоронення в нас не переглядався з 2010 року. У 2010 році він був розроблений, був введений в дію тимчасово. Потім у 2011 році рішенням номер 347 було його затверджено вже офіційно на постійній основі. На жаль, він зараз вже дійсності не відповідає тим умовам. І в зв'язку з цим, в принципі, ще певні субвенції виділяє Житомирська міська рада. Своїми податками житомиряни оплачують облаштування міського сміттєзвалища. У 2016 році з міського бюджету виділили 3 мільйони 800 тисяч гривень на облаштування під'їзних шляхів та освітлення на полігоні побутових відходів, а ще 346 тисяч гривень на підсипку дамби фільтраційних відстійників. По периметру полігону зроблені дренажні канали, тому що з тіла полігону виділяється в результаті опадів, в результаті розкладання біологічних відходів, таких як от овочі, фрукти і тому подібне, рідка частина побутових відходів. Вони всі стікають у фільтратні відстійники, які знаходяться от по ту сторону міського полігону. І вони там збираються для того, щоб вони не відбувалося перетікання за межі полігону, за межі санітарно-захисної зони. Там влаштована дамба. Ця дамба слугує як бар'єр для перекидання цих відходів, допустимо, за межі міського полігону. Про чистоту житомирських доріг дбає комунальне підприємство «Управління автомобільних шляхів». У 2016 році на прибирання сміття та очистку доріг від снігу у міському бюджеті передбачено близько 15 мільйонів гривень. З кожним роком все більшою проблемою стають стихійні сміттєзвалища, які є практично у кожному мікрорайоні Житомира. Відходи викидають навіть на узбіччях біля міського сміттєзвалища. Люди вивозять сміття і возиками, і тачками, і практично там не можна його проконтролювати. Хоча ми зробили об'яву і там написали, що люди, які близько полігону, які проживають, мають право безкоштовно вивозити сюди сміття, тобто не потрібно не платити нічого. Люди на це не йдуть, вони його по кущам, як раніше висипали, так, в принципі, висипають. І його практично проконтролювати і зловити не можна, бо це робиться в нічний час. І, якби, стараємося прибирати його там. Хоч воно нам до санітарної зони вони не доходять, але ми все-таки ще за межі санітарної зони стараємося його це сміття прибирати, щоб було чисто. Не зупиняють людей ні таблички з попередженням про штрафи, ні встановлені відеокамери. Одне з таких звалищ знаходиться на вулиці Родоновій. Мешканці приватного сектору викидають побутове сміття неподалік від своїх будинків. Небажання мешканців окремих районів платити за вивіз сміття обертаються зайвими витратами для всього міста. У 2016 році на прибирання стихійних сміттєзвалищ у міському бюджеті передбачено понад 1 мільйон 266 тисяч гривень.